Новий рік по-королівському. Як зустріла 2020-й монарша родина Великої Британії? Яких традицій дотримуються у колі найближчих людей її величності? Про це далі в нашому сюжеті. Новий рік у Лондоні – свято здебільшого для туристів. Британці неодмінно його відзначають, проте не так шанобливо, як Різдво. Якщо 25 грудня за столом збираються найближчі родичі, то 1 січня проводять переважно на вечірках з друзями чи в мандрівках. Але тільки не королева Єлизавета ІІ. Навіть Новий рік вона зустрічає за чітко визначеним порядком. Святкувати Новий рік у Сандрігемі не є обов'язковим для всіх членів королівської родини. Принц Чарльз з дружиною Камілою ще в кінці грудня подалися до Шотландії, де найбільше люблять відпочивати. А онуки Єлизавети ІІ, Вільям та Гаррі з сім'ями святкують Новий рік уже за своїми традиціями. Напередодні Нового року у замку Сандрігем влаштовують вечерю. Приїжджають друзі та родичі, які не відвідали королеву на Різдво. Єлизавета ІІ, попри похилий вік, а їй уже 93, традиційно чекає бою курантів опівночі. При цьому ніхто не має права піти спати раніше за неї. А 1 січня йде до церкви. Далі уся сім'я вирушає кататися на конях чи полювати на фазанів. Порожнім у ці дні стоїть Букінгемський палац. Уже багато років її величність разом зі своїм чоловіком проводять зимові свята у замку Сандрігем. А тим часом офіційна лондонська резиденція королеви незмінно тішить туристів з усього світу. Усе сімейство Вільяма з трьома малими дітьми поїхало у Беркшир до рідних його дружини Кетрін Міддлтон. Зазвичай батьки герцогині влаштовують гучну вечірку на сотню гостей. А молодше подружжя Гаррі та Меган Маркл люблять на Новий рік подорожувати. Торік були в Нью-Йорку, цього разу в Канаді, де провели Різдво. Обидва сімейства привітали своїх прихильників в інтернеті роликами з найбільш значущими подіями минулого року. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу Інтер.